Сьогодні пережити це страшне горе батькам, дружині, маленьким дітям, як їм залишитися без батька. Сергій був би страшним воїном. Я бачив його в бою. Він до останнього пішов в бій, виконав свій обов'язок. Він не втік, він не зрадив. Сьогодні ми прощаємося з ним. Але Сергій залишиться назавжди в нашій пам'яті. Залишиться як герой, який до останньої хвилини воював і віддав своє життя за нашу Україну, за свободу, за незалежність, за нашу землю, за нас усіх з вами. І ми повинні завжди пам'ятати. Слава нашим воїнам, слава нашому Сергію, слава Україні! Героям слава! Рапорт! Іди мені президента України, Верховного Головнокомандуючого. Прийміть цей прапор як символ держави. За вашого сина, за вашого чоловіка, за вашого батька. Дякую вам. Підходьте, будь ласка. Підходьте.